Ця заява, вона є суперечлива, і її суть не витримує критики. Що означає поступове скасування санкцій, якщо буде довготривале перемир'я? Наскільки довго тривали? Що це означає? Чи це означає тиждень? Чи це означає місяць? Чи це означає 3 роки? Що означає поетапне скасування санкцій? Чи Росія взагалі створила підстави для того, щоб говорити про застосування, про скасування санкцій і про застосування такого інструменту? Безперечно, що санкції – це є інструмент, це реакція на дії агресора. Ми маємо розуміти, що є в основі самого конфлікту. Чи агресивна політика Росії змінилася? Ні. Чи агресор раптово поміняв свої плани? Ні. Тоді виникає інше запитання. Навіщо потрібні такі реверанси? Чи це відповідає довгостроковим стратегічним інтересам не лише Німеччини, а Європейського Союзу? Також ні. Я б хотів сприймати цю заяву як спосіб продемонструвати Росії, що є перспектива для того, щоб агресивні плани змінити на мирні плани. Я не вірю в те, що Росія змінить в реальності свої агресивні плани як щодо України, так щодо Європейського Союзу, своїх західних сусідів. Така тактика, вона не має заперечувати суті. Ми мусимо всі готуватися і продовжувати довгострокове стримування російського агресора, який становить загрозу не лише для сусідів, але й для світового устрою.